Так виглядає сьогодні траса Н14 з полученням Миколаїв-Кропивницький. Віктор Василенко їде до Миколаєва позашляховиком. Говорить, місцями дорогу зробили. Я їду з Кіровограду, я виїхав о 6 ранку. Ось, грубо кажучи, 6-7 годин. Вже 2 години 20 хвилин їду ленд-крузером. Ну, місцями зробили і на тому спасибі. А так не доїдете за 1,5 години. Наталя та Віктор Басови майже 1,5 години їдуть до Миколаєва із села Восіяцьке. З Миколаєва до Кіровограда за 1,5 часа доїхати невозможно. З Восіяцького їдемо, ми вже їдемо. Час 20 де тут, мабуть, їдемо по цих дорогах. Я не знаю, що в нього за машина там. 1,5 часа з Восіяцького до Миколаєва, да. Це реально. А до Кіровограда ні. Володимир Ананійчук за кермом автомобілю майже 30 років. Чоловік говорить, раніше до Кропивницького з Миколаєва можна було доїхати за годину. 20 кілометрів на годину. Я пам'ятаю цю дорогу років 15 назад. Вона була нормальна. Можна було їхати зі швидкістю 100 кілометрів на годину. Зараз нею неможливо їхати навіть на четвертій передачі. Друга, третя, перша. Вище не можна підійматися, тому що розіб'єш машину. Далекобійник Юрій Мазур говорить, після поїздок цією трасою щоразу доводиться ремонтувати машину. Знає про такий стан траси національного значення і голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Я думаю, що це пам'ятають всі, хто там хоча б раз приїжджав. Но, тем не менее, опять же, дорога там сделана. У меня не было возможности ее посмотреть, слава богу, в части. Но проблема с дорогами – это реально бич. Не только Николаевская область, это проблема и Херсонской области. Давайте не забывать, что основная проблематика, которая есть, это перегруз. Найкритичніші ділянки траси Н14 відремонтовані, каже голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік. Головною причиною такого стану дороги також вважає неконтрольованість руху вантажівок. Методи боротьби з водіями перевантажного транспорту Олександр Стаднік обговорив під час зустрічі з головою Укртрансбезпеки Олександром Погорілим. Ви знаєте, що 20-й рік у нас масштабне будівництво автомобільних дорог в місті Миколаївській області. Тому пріоритет перегрузів ми ставимо наперед. Поэтому есть уже концепция, руководитель Укртрансбезпеки Украины, он скоро доведет буквально вот неделю-два. Я с ним общался, есть интересная программа на очень интересных акцентах, когда вы правильно задаете вопрос, когда будет вопрос перегрузов, когда автомобили с перегрузом не хотят заезжать на весовые комплексы. Поэтому я думаю, вы за ближайший год, вот этот год, 20-й, вы все увидите. Володимир Степанов, Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.